Із побажаннями злагоди у нашому спільному домі та позитиву у житті кожного вас вітає Хмельницька телекомпанія «Поділля Центр». На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І нині у цій студії ми говоритимемо про те, куди спрямовують гроші платників податків, що за ці кошти можна зробити в області, і які пріоритетні завдання ставить перед собою депутатський корпус та виконавча гілка влади. Про це все говоримо сьогодні у цій студії з головою постійної депутатської комісії з питань бюджету та фінансів Хмельницької обласної ради Іваном Васильовичем Гладуняком. Зазначу, що до цієї студії ми запрошували і представників облдержадміністрації, власне, і департамент фінансів, і заступників голови облдержадміністрації про те, чиновники не виявили бажання прийти до нас в студію, аби обговорити ці питання. Мабуть, вважають своїм завданням якісь інші цілі, аніж роз'яснити, за якими принципами планують формувати і куди спрямовувати бюджетні кошти, власне, гроші нас із вами, адже ми, сплачуючи податки, наповнюємо державну казну. Отже, Іване Васильовичу, я би хотіла спочатку розпочати з такого короткого підсумку, як ми прожили минулий рік, що мали в обласному бюджеті, і наскільки і чому ці суми значно менше, ніж були до тієї бюджетної децентралізації. Спочатку прошу режисера показати сюжет. На нещодавній колегії облдержадміністрації, власне, обговорювалось, що отримала минулого року обласна казна. В той час, коли міста і об'єднані територіальні громади декларують шалене перевиконання бюджету минулого року, обласний бюджет у 2016-му змілів за рахунок тієї ж бюджетної децентралізації, констатують в облдержадміністрації. Надійшло 491,4 мільйона гривень. Це становить 104,5% виконання планових показників. Але приріст, ви бачите, маємо тільки 143 мільйона гривень. І це найнижчий стовпчик. Децентралізація перемістила кошти якраз в місцеві бюджети. І це говорить про те, що і міста, і об'єднані територіальні громади, і райони мають достатній фінансовий ресурс для вирішення загальних проблем. Хоча планові показники перевиконані, та могли би бути вищими, якби в краї активніше працювали над детінізацією зарплат та створенням умов для розвитку бізнесу. Найбільшим джерелом надходження загального фонду місцевих бюджетів є, як в попередні роки, податок з доходів фізичних осіб. В обласному бюджеті його питома вага понад 81%. Найбільшу питому вагу надходження податку в розрізі основних галузей області займають надходження від, на жаль, не бізнесу, а бюджетних установ. Я маю на увазі податку з доходів фізичних осіб. От, ви бачите, 38,7% – це якраз бюджет працює сам на себе. Друге місце займає промисловість, галузь промисловості – 22,4%. Далі сільське господарство – 19,6%. Інші галузі – 7,2%, 5,5% має оптова торгівля, транспорт – 4,8%, будівництво – 1,7% і тимчасове розміщення харчування – 0,3%. Проте ті кошти, що надійшли у розпорядження обласної гілки виконавчої влади минулого року, освоїти в повному обсязі вкрай не спромоглися. Частину довелось повернути, іншу перерозподілятимуть рішенням сесії облради вже цього року. Вільний залишок коштів на початок року – 50,4 мільйона гривень. Це загального фонду. Спеціально. Залишок коштів освітньої субвенції з минулого року – 47,5 мільйона гривень. На капітальні видатки в нас по освіті було передбачено 59,9 мільйона гривень. Проте 32,7 мільйона гривень з них надійшли лише в кінці року. Тому їх і освоювати було недоцільно. Залишок коштів медичної субвенції – 29 мільйонів гривень. Вони практично всі йдуть на придбання дороговартісних медикаментів. Продовження теми, зазначу, працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон незмінний 61 90 60. Говоримо сьогодні про бюджет, яким він має бути і куди мають піти гроші платників податків. Іване Васильовичу, скажіть, будь ласка, от зазначили, кошти не освоєні, частина, місцеві бюджети перевиконані, суттєво перевиконані. З одного боку, невміння планувати
чи неспроможність освоїти? Чого більше у наших бюджетах? Ну, я хотів би сказати, ви почули на колеї обласної державної адміністрації ту запис, яку ви показали глядачам і мені. Я можу вам сказати чесно, що я не такий оптиміст, і необхідно бюджет дивитися не в контексті тільки обласного бюджету, а необхідно дивитися бюджет загальний. Державний бюджет, обласний бюджет і бюджети об'єднаних територіальних громад. Проблема заключається в одному, що сьогодні розбалансована система влади в державі. Некваліфіковані дії Міністерства фінансів, уряду привели до того, що невміння, і це передалося на місця в області державної адміністрації, тому що не звучало в вашому ефірі, а такі великі кошти, названі слово «шалені», а від цього людям краще стало жити. Проблеми вирішили. Багато керівників і на рівні області, і, безумовно, об'єднаних територіальних громад взагалі не розуміють, що таке бюджет, як використовувати кошти. Як на вас можу сказати, що в 2016 році, а це на сесії буде розглядатися два питання, і звіт за 2016 рік, виконання бюджету, і зміни доповнення до бюджету 2017 року. І що стосується, я думаю, що будуть величезні проблеми з звітом 2016 року. Перша причина. Обласна рада не має відношення до самого формування і до підготовки звіту. Як я сьогодні почув, що включається порядок денний, але ми ще не заслухали керівників і головних розпорядників коштів. Це, в першу чергу, департамент охорони здоров'я, освіти, управління культури, соціальний захист. Тому що там велика проблема. Друга проблема – об'єднані територіальні громади. Якщо я буду називати цифри, я не хотів сьогодні багато використовувати цифри, але я почну, бюджет неможливо, передачі без цифр. Загальний бюджет, обласний бюджет складає 6 мільярдів 250 мільйонів гривень. З чого він складається? Це 2,3 мільярда – це житлова субвенція, пільги, субсидії. Майже 2 мільярда – допомога по дітям і малоімущим відповідальним. Безумовно, субвенції, які мають на інші. А власні надходження в цьому бюджеті 6 мільярдів 250 мільйонів всього-навсього складають 717 мільйонів. Тобто це ті гроші і платників податків, і інші надходження, які прийшли. Це одна тільки дев'ята від тої суми, яка є. Це перша проблема. Друге, ніхто сьогодні не називає цифри, що фактично вільних лишків залишилося майже 800 мільйонів на рахунки. Тому сьогодні жителі області від цих шалених грошей ніякого не мають. Тому що це не куплені лікарства, це не побудовані школи, це не поремонтовані ті чи інші заклади освіти, культури, медицини. Це величезна проблема. Третю проблему, яку б сказав, це повернення коштів. Майже 35 мільйонів гривень, які прозвучали на колеги обласної державної адміністрації, повернені в державний бюджет. Хочу вам сказати, що ще 10-15 років це фактично було підставою для грандіознішого скандалу. Достатньо сильно задавали питання головам обласних державних адміністрацій, органам місцевого самоврядування, міським головам питання, чому не використані державні кошти. Старалися використати. Третє. І четверте. Ефективність використання коштів. Чому вони використовуються? Для чого вони використовуються? Якщо ми мали сьогодні, в 2016 році, капітальних видатків більше, взагалі, лібере консолідовано по області, більше мільярда гривень, а ви мені скажіть, а які об'єкти здані, як відчула від цього наша область, достатньо бідна, я б сказав, чи вони відчули? Ні. Тобто розпорошення коштів, відсутність концентрації і відсутність розуміння до кінця, а для чого це робиться? І я не хочу звинувачити тут обласну державну адміністрацію. Це в першу чергу стоїть питання до об'єднаних територіальних громад. Це залишили кошти. Тому що є факти, і це буде звучати і на нашій комісії, на сесії, де коли собі керівники об'єднаних територіальних громад призначали зарплату, в кінці року виплачували більше 60-70 тисяч. Ну це просто ні в які ворота не йде. Івана Васильовича, насамперед телефонні дзвінки, я перерву вашу розповідь. 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло. Ми вас чуємо. Говоріть. Доброго вечора. Добрий вечір. Шановний спікер, ви в добрій баді. Ось в мене коротко і ясно. От ви багато говорили про бюджет. Я хочу спитати, яким чином ви виконали поповнення бюджету, за чий рахунок, це по-перше. Яким чином можна, це друге питання,
зробити поповнення бюджету і виведення, яким чином можна вивести тіньові зарплати на рівень, вивести їх в тіні, почнемо з цього. Да? І ще головне, що це означає розпорядження власними коштами. Ви дуже багато розумних речей, але ви переливаєте з порожнього в порожнє, але сутності не пояснюєте. Поясніть, будь ласка, як можна тиснути на малий і середній бізнес податками, щоб вивести їх з тіньового бізнесу? Зробіть нормальну податкову систему, де кожен буде відповідати за те чи інше. Дякую, зрозуміла ваше питання. Питання достатньо просте, напевно, глядач не зрозумів, що я ні при якій владі я не розробляю, я є депутат обласної ради. Так, на громадських засадах це зарплату получаю, вже давним-давно не працюю в бюджеті. Я просто ми, як представницький орган, відповідно до бюджету приймаємо те, що підготовила обласна державна адміністрація. Друге питання. Абсолютно ви не почули, я відповідав, що з 6 мільярдів 250 мільйонів обласного бюджету власних надходжень складає 717 мільйонів, це наш то, що зібрали. Із них, якщо взяти це інші надходження, якщо брати більш точніше, то від бізнесу, всього, в тому числі бюджетне, інше, це тільки 500 мільйонів. Тобто сьогодні я можу сказати і по пенсійному, яка ситуація. Питання не в тіні. Питання в тому, що я говорю по бюджету, що питання ми не тиснемо на бізнес. Наоборот, я вважаю, що сьогодні потрібно забути за ці речі. Ми, наша проблема в неефективному використанні коштів. Неефективним велике навантаження на підприємців, не виведення з тіні, тому що далі вони заходять в тінь. А питання, як ефективно використовувати кошти. Я можу вам сказати, і коли приходять до влади інші, це було сказано і Віктором Андрійовичем Ющенком, і Януковичем, і сьогодні і нашим Петром Олексійовичем Порошенком, що питання буде мінятися саме формат. От я більшості скажу, на жаль, в нашій державі вийде пересічного громадянина 99,9%. Взагалі не знає державного бюджету, спитайте цифри, обласного бюджету, скільки витрачається. От для того, щоб а чи потрібно і знати? Обов'язково, розумієте, проблема якраз в людей і проблема нашої держави, що люди, правильно сказав прем'єр-міністр, бувший прем'єр-міністр Терчер в Англії, що в уряду нема власних грошей, це публічні гроші. І я хочу вам сказати, якщо ми візьмемо цифри, от, наприклад, от обласна державна адміністрація. В державному бюджеті, за те, що задав шановний глядач питання, в державному бюджету Хмельницька обласна державна адміністрація витрачається кошти 266 мільйонів. Це четверть мільярда. Із них 205 мільйонів на заробітну плату. І ті питання, які задав шановний глядач, в той же самий момент, я представляю обласну раду і громадськість, всього-навсього на апарат, не на депутатів, на апарат виділяється 15 мільйонів гривень. Тобто ми сьогодні, як той маленький бар'єр, який від імені людей, від імені області говорить, на що можна, на що не можна витрачати. І повірте мені, ті дискусії, ті можливості, ті знання депутатів обласної ради, безумовно, на комісіях, в нас проходить по 6-8 годин дискусії, де ми підкоректовуємо ті чи інші речі. Ми не приймаємо і не формуємо бюджет. Ми тільки коректуємо, це дуже важко зробити. І тому я говорю, я можу вам сказати, що проблема, і я знову вертаюся до того, це в першу чергу уряд. На рівні обласному ніхто не приймає ніяких рішень, що стосується податків, звільнення від податків, так далі, так далі. Я, наприклад, можу сказати, як для того, щоб ви зрозуміли, в чому проблема держави. От є така, в червні, 24 червня 2016 року, постановою Кабінету міністрів, 395-та постанова Кабінету міністрів, яка виділила нашій області 73 мільйони гривень на вирішення тих чи інших проблем в області. І повірте мені, якщо ви там побачите в тій постанові, хто має бажання ознайомитися, там є питання огорожа сільського клубу, заміна вікон в клубі, а ямочний ремонт, там, якісь відновлення освіти в селах і так далі. Тобто, грубо говоря, майже більшість коштів цих пішло в нікуди. Це при тому, що в нас, ми ще, я думаю, буде нагода сказати, який в нас рівень пенсій, зарплати і так далі. Тому питання заключається, проблема номер один. Коли ми будемо приймати зараз бюджет, виділяти капітальні видатки, ми ще говоримо про звіт. І ви побачите, що він не корелюється з тими постановами Кабінету міністрів і державним бюджетом, який прийнявся. Це питання Державний фонд регіонального розвитку, це на соціально-економічні відносини, це питання на
інфраструктуру об'єднаних територіальних громад. Сьогодні цих постанов немає. Тобто обласний бюджет буде приймати рішення, не маючи державного. Тобто ніяку відсутність будь-якої кореляції. Аналогічна ситуація відбувається по відношенню обласного і місцевих бюджетів. І тому оце розбалансованість системи управління приводить до того, що кошти взагалі не використовуються. І якщо я вам назвав цифру, майже 800 мільйонів залишок на рахунку, такого ніколи не було. Це брак в роботі, а не питання. 35 мільйонів проведено в державний бюджет. Разом з тим, за рахунок чого перевиконання, глядач запитував? Ви розумієте, питання... Чи це не можна говорити, що це перевиконання бюджету відбулося? Якщо перевиконання, я розумію перевиконання, коли стає краще жити. Якщо відбулася колосальна інфляція, якщо відбулося обвал економіки, якщо йде падіння по виробництву, як може бути всі ці кошти? Це не перевиконання. Якщо б у нас було так перевиконання коштів, то я просто скажу по пенсійному фонду. 3 роки назад, ще до всіх подій, у нас була середня пенсія по області 1350 гривень. Сьогодні 1660. За 3 роки 310 гривень виросла середня пенсія. У нас в області 410 тисяч пенсіонерів. Із них 310 тисяч одержує пенсію нижче середньої по області. Сьогодні вона складає 1660 гривень. Ви розумієте, про що йде розмова? І сьогодні, і друга ще цифру я можу вам назвати. Коли ми рік ще назад мали 7,4 мільярда виділяли коштів і платили пенсії людям, із них збирали в області 3,4 мільярда, то вже в 2016 році ми заплатили пенсії 7,9 мільярда, а зібрали 2,2 мільярда. Тобто, у нас є ще майже один мільярд падіння. По суті, маємо зменшення. 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Іван Васильович, добрий вечір. Добрий вечір. Приємно бачити вас на екрані. Дякую. Іван Васильович, таке запитання. От на фронті загинуло 180 хлопчиків хмельничан. 12 тисяч прибуло з фронту атошників. Чому обласна рада не візьме на контроль це питання, депутати, щоб хлопець, який відвоював за Україну на протязі 3 місяців, не бігаючи по всім начальникам, не платячи гроші, отримав земельну ділянку? Я старий офіцер кадровий, ви мене знаєте. Я вас говорю, безумовно. Мені стидно від них слухати, як до них відносяться. Будь ласка, поставте, візьміть на контроль. Ми вас пам'ятаємо, ви прекрасний, чудовий організатор були. Що ж це робиться? Дякую за питання. Я хотів дуже слушне питання. Я дивився буквально, тому що в нас вівторок відбулася колегія. Я тільки сьогодні одержав документи, які рішення колегії. На жаль, я там не побачив в розробці цього бюджету ні одного питання, що стосується того. І одна з пропозицій, яка буде звучати мною і на засіданні постійної комісії, це зауваження, тому що ми не маємо права забувати тих людей, навіть символічну допомогу. І безумовно, на звітах тих, які на минулій сесії це питання піднімалося. Я думаю, що це якраз є нагода мені знову бути ініціатором для того, щоб подивитися питання, а як виконується закон, який є, як виконується допомога. Безумовно, у нас є можливість і допомогти питання з житлом, і допомогти питання. Але це повинно бути пріоритет в цьому. Розумієте, всіх інших. Дуже багато є людей в нашій державі, які б хотіли сказати, що цієї війни нема. Що це чисто бізнес. Тому, безумовно, я вдячний за запитання. Це питання буде піднято як на засіданні постійної комісії, так, безумовно, на сесії обласної ради, що стосується запитання нашого шановного глядача. Власне, чиновники виконавчої гілки влади зазначали і зазначають, що чимало коштів піде на реабілітацію в новому бюджеті, власне, при внесенні поправок до бюджету, на заклади медицини, зокрема на обласний госпіталь. Чи це ті речі, які можуть системно вирішити проблему? Ні, це безумовно не вирішить, і взагалі це підміна понять. Якщо ви скажете, на воєнний госпіталь виділяється, то я можу вам сказати, майже 12 мільйонів, яких капітальних видатків викладається, це викладається на очисні споруди. І це, безумовно, буде дуже великий скандал розгляду цього питання на сьогодні, як нашої постійної комісії, так і на сесії обласної ради. Тому що ми вважаємо, що сьогодні можна більш ефективно використовувати кошти, які сьогодні є. І це стосується, я ще раз кажу, безумовно, в тому бюджеті, який розроблений, і я встиг ознайомитися, буквально кажу, сьогодні, то я можу, ідучи на вашу передачу, я хочу сказати, що дуже правильних, гарних речей є в цьому бюджеті.
Надзвичайно. Це особливо, що стосується онко, що стосується питання лікарні і так далі. Тобто медикаментів. Але є речі, які нам необхідно підкоректувати. Я ще раз кажу, це питання, в першу чергу, це питання АТО, друге питання пріоритет. І коли звучить питання медицина пріоритет, і є там капітальні видатки, які, я б сказав чесно, на засіданні і нашої фракції, засідання і на постійної комісії, де звучали, ну я б м'яко говоря, скажімо, критичні виступи, все. Не дивлячись на зауваження, все одно вони залишилися в проєкті бюджету. Я хотів би шановним глядачам пояснити, на жаль, нас не знають процедуру, тобто обласна рада тільки може прийняти, розглядати бюджет після, відповідно до закону бюджетного кодексу, тільки тоді, коли обласна державна адміністрація підготовить і дані. І я не випадково назвав цифри, тому що є сьогодні величезна структура, обласна державна адміністрація, де в державному бюджеті закладено 266 мільйонів гривень. І є обласна рада, апарат обласної ради, який готовить ці питання, і депутати, 84 депутати, верніше 81, бо то працюють заступники і голова працюють в апараті. І всього на все 15 мільйонів. І тому від ефективної підготовки, від нормального звіту керівників департаментів і управлінь, аналізу відповідного, це тому я можу передбачаю, що будуть дуже серйозні питання, по-перше, по звіту і кореляція з, як кажуть, як з державним бюджетом, як постановим Кабінету міністрів, так виконання, так і санкції проти тих, хто допустив такі речі по неефективному використанню коштів. Безумовно, буде ще одною проблемою. Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви, аби за неефективне використання коштів в нашій області той чи інший посадовець поплатився своєю чи то посадою, чи був притягнутий до відповідальності? Ну, я хочу сказати, що за цих 10-12 років суттєво розбалансована система управління. І те, що ми бачимо на сході, втрата територій, ситуацію в районах, стан доріг, загальна апатія, рівень зарплат і пенсій, це тільки від того, що ми не так бідно виглядаємо, як розбалансованість. І колосальне зловживання на всіх рівнях. І безумовно, я не хочу тут ставати в захист обласної державної адміністрації чи обласної ради, вони ефективно самі можуть стати. Ну, в першу чергу, це вина центральних органів влади. Як приймається державний бюджет, як приймаються постанови Кабінету міністрів, як вносяться зміни до доповнення тобто, Кабінету міністрів. Загальна, скажімо... Тобто неможливо сьогодні на рівні голови обласної державної адміністрації чи керівника департаменту фінансів, я хочу сказати, що в нас надзвичайно кваліфікований керівник департаменту фінансів і бюджет достатньо збалансований, в багатьох речах правильно підготовлений. Я, може, критикую по якихось моментах, але є інші точки зору, інших депутатів, не обов'язково, моя точка зору, вона правильна. Але я маю на увазі, воно повинно йти в дискусії, воно повинно бути публічно. Я хотів би, щоб питання бюджету, на жаль, не від випадку до випадку прийняття бюджету більше і на ваших екранах, і на екранах телебачення. На жаль, ні журналісти не підготовлені задавати питання по бюджету, ні керівники підприємств, ні інші. Тобто все, от прийняли бюджет і забули. Питання публічних грошей, я хочу сказати, в кожній країні, чому вони успішні? Тому що в них... Подвійна відповідальність за кошти. Ефективний контроль за публічними фінансами. Подвійна відповідальність за користуваність коштів. В нашій державі подвійна невідповідальність. Абсолютно ігнорування. Ну, це гроші чужі. Не наші, а чужі. Тому ми маємо такі дороги, тому ми маємо такі школи, тому ми маємо таку охорону здоров'я. 61-90-60. Телефон прямого ефіру. Ми слухаємо наступного глядача. Говоріть, будь ласка. Так, я хочу задати таке запитання. От ви у нас депутат, ви знаєте, який зараз важкий час, до вас багато людей звертається за матеріальною допомогою. І чому такі маленькі кошти закладені у вас? Дякую. Я хочу сказати, що ми зараз знову закладається бюджет, ми закладаємо. Ви розумієте, скільки коштів, скільки звернень і заяв із тими проблемами, які є в людей, всі абсолютно депутати обласної ради виділяють на саме край необхідні. Вони завжди не будуть. Ви знаєте, функція депутата обласної ради – це не просто роздавати якісь ті чи інші речі. Ми закладали бюджет, ми допомагаємо, ми стараємося абсолютно більшості людей. Це і на рівні обласної державної адміністрації, на рівні обласної ради допомогти. Неможливо. Поки ми не відрегулюємо систему управління, де сама система, де механізм, ми не можемо підмінити себе соціальний захист, ми не можемо себе підмінити охорону здоров'я. Тому
безумовно, ми будемо в цьому виділяти. Безумовно, всі звернення, які є до депутатів, вони кошти йдуть, є відповідна комісія і так далі. Але я ще раз говорю, ефективність коштів, коли я вам говорю, що в той же самий час 73 мільйони виділяється, не зрозуміло що. Коли ми робимо по постанові Кабінету міністрів ямковий ремонт, поточний ремонт доріг, тому що комусь це вигідно, огорожу в сільських радах, від того буде так ми жити. Уряд зобов'язаний займатися глобальним питанням, підготовити якісні документи. Чому проблема, знову я вернуся, якщо по виконанню бюджету, чому так багато залишилось? А тому що уряд не прийняв рішення, на що конкретно він написав, на медицину, на охорону. І тому хто ви ж того раз купляє? Хто килими купляє собі в цьому? Хто на зарплату поставив? Хто поставив собі телевізор? Хто взагалі, тобто немає реальної концепції. То ми говоримо один рік енергоефективність, то дивимося, скільки зробили по енергоефективності, а там і 10 мільйонів немає. То ми говоримо, що по медицина, подивимося, на що витрачається, починається якісь капітальні будівництва, які будуть потрібні для обласного бюджету, 400-500 мільйонів. Розумієте? І це оцей хаос, оце питання, що зміною якихось речей, знову ми вертаємося до одного. Люди бідні, люди незадоволені владою, люди незадоволені депутатами. Хоча я ще раз кажу, депутати обласної ради, це той послідній, я би сказав, маленький бар'єр, який дає прийняти чи інші рішення. Ну, я думаю, я хочу сказати, коли ми будемо з вами розмовляти о 17 бюджеті 2017 року, я вас запрошую на засідання постійної комісії, ви побачите, що починається засідання в 11, а закінчується, як правило, 9. Власне, вечора. Про бюджет 2017 року в наступному сюжеті, і далі продовжимо. Вагому частку фінансових потоків з обласної казни у 2017 році планується спрямувати на осучаснення та будівництво закладів медицини третинного рівня. Такий пріоритет задекларувала виконавча гілка влади області. У цьому році пріоритет – охорона здоров'я населення області. Ми розпочали серйозний проєкт реалізації кардіодиспансеру, будівництво лікувально-діагностичного корпусу обласної дитячої лікарні, придбання вимірюваної техніки та допоміжної апаратури для клінико-діагностичної лабораторії, поліпшення матеріально-технічної бази обласної лікарні як основного лікувального закладу області. Загальний обсяг коштів, який направляється додатково на охорону здоров'я, 94,1 мільйона гривень. Окрім медицини, серед пріоритетів і освіта, а також заходи з енергозбереження. Загальний ресурс, який пропонується спрямувати додатково на галузь освіти, це 42,2 мільйона гривень. 33 – це освітня, 33,1 – це освітня субвенція, 9,1 – це обласний бюджет. За рахунок залишку коштів обласного бюджету в сумі 9,1 мільйона буде також проведено ряд заходів і робіт, які позитивно вплинуть на енергону ефективність та пожежну безпеку. Попри те, що бюджетна децентралізація дала немалий ресурс для покращення якості життя громад за рахунок власних коштів, цього року з обласної казни пропонується чимало коштів спрямувати і на розвиток територій. Не дивлячись на гіршу динаміку виконання обласного бюджету у порівнянні з бюджетами міст, районів та об'єднаних територіальних громад, ми не стоїмо осторонь проблем території. Для цього направляємо значну суму коштів для придбання шкільних автобусів – майже 6 мільйонів гривень. Заходи з нерозбереження загальноосвітніх шкіл в області – 8,2 мільйона гривень. Будівництво та реконструкція мереж водопостачання та водовідведення – 9,3 мільйона гривень. На соціально-економічний розвиток території – 15,6 мільйона гривень. Втім, яким буде кінцевий варіант головного кошторису Хмельниччини на 2017 рік, вирішуватимуть депутати Хмельницької обласної ради на своїй черговій сесії. Отже, Іване Васильовичу, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи можливо в таких умовах ухвалити збалансований бюджет області, який би був максимально використаний, ефективно використаний для того, щоб справді якість життя громад була відчутною у кожній родині?
Ну, це надзвичайно складне питання, яке ви задали. Я, що стосується самого бюджету обласного і те, що прозвучало з екрану, ну, в першу чергу, хочу сказати, що дуже сумнівні деякі речі я почув, тому що я неоднозначно говорю до будівництва, тому що приїжджав прем'єр-міністр, який сказав, що не виділяться кошти, а з обласного бюджету сьогодні заривати, починаючи капітальне вкладення, тому що хтось там виграв тендер і треба освоїти цього. Ми, напевно, дуже важко буде пройти через обласний бюджет і пояснити депутатам. Безумовно, інші питання. Якщо стосується медицини, ми почнемо сказати, що йде реформа. До кінця, що відбувається в нашій державі? Сьогодні нема постійно... Ми ще не маємо поняття, який тут буде первинний рівень, вторинний, а ми починаємо вкладати кошти у третинний рівень. Ми сьогодні не звучали госпітальні округа. Ви розумієте, міняється реформа. Але ми сьогодні розуміємо, уряд, який закінчується термін його достатньо, де він буде так постійно в квітні місяці, відсутність міністра охорони здоров'я, постійно діючого, як тільки є виконуючий обов'язки. Нові постанови Кабінету міністрів, госпітальні округа, як вони будуть функціонувати, і в цей же самий період часу виділяти кошти на такі капітальні великі видатки, що стосується і обласної дитячої, це сума обласної дитячої лікарні, це питання суми, потрібно буде 400 або 500 мільйонів, ще не зрозуміло. Проєкту як такого нема, потрібна експертиза, уточнення і так далі. Це постійна комісія по будівництву і штормкове господарство буде реалізувати. Програма енергозбереження, немає аналізу ефективності діяльності того, що вже зроблено минулого завершу. Році. І питання, що стосується медицини. Тому необхідно ці всі речі збалансовано. Краще жити не стане за рахунок рішень обласної ради. Обласна рада може справедливо чи несправедливо розділити кошти, які сьогодні є. Тільки ефективна економіка нашої держави, скорочення бюджетних витрат і інше може привести. Ви розумієте, в чому недолік сьогоднішнього бюджету 2017 року? В першу чергу, це те, що нічого нового не пропонується. Ніяких реформ, ніяких скорочень, ніяких змін. У нас є лишні структури, які одержують багато бюджетних коштів. Їх потрібно оптимізувати. Це можна сказати, що в нас два там університети і академія, де необхідно подивитися, чи потрібно нам скільки, і як їх об'єднати і скоротити. Це питання кількість медичних училищ, які сьогодні є. Це питання самого кількості апарату, комунальних закладів, які є, чи потрібні вони, якщо вони виконують комунальну функцію, а які несуть затрати і так далі. Необхідно в цьому, я надіюсь, що на цьому бюджеті і на засіданні нашої постійної комісії, на сесії обласної ради буде достатньо, ну, я б сказав так, жорстка розмова на цю тему. І коли питання буде запропоновано. Сьогодні пропонується той алгоритм, який був вчора, який був позавчора, який я маю на увазі роками, який був у 2012-му і 2010-му році, тобто ніяких змін і доповнень. Тобто, грубо говоря, це йде розпис. Ми не можемо дозволити собі в бідній країні. І коли ви говорите такими словами, що краще стати жити, як можна стати краще жити, коли абсолютно неефективно в державі, всі абсолютно, використовуються кошти. І в майбутнє, я хотів би на цьому також зупинитися. Да. В нас, скажіть, будь ласка, все-таки, обласні депутати, обласний бюджет має можливість скоригувати, принаймні, ті кошти, які є таким чином, щоб вони були ефективно використані? Я хочу вам сказати, не то, що має, він це однозначно зробить. І, безумовно, це буде питання компромісу. Бюджет – це питання компромісу. Він завжди недосконалий і завжди є незадоволений прийняттям бюджету. Це території незадоволені, це комунальні заклади, це обласна державна адміністрація, це особисто депутати незадоволені. Чому? Кожен має свою точку зору. Він буде, і я думаю, справедливо буде розглянути, і на постійній комісії, у нас 18 чоловік розглядає достатньо принципові питання, і на сесії обласної ради. І тільки після голосування 43 депутатів це може стати зміни доповнення до бюджету. Що ж, хочеться сподіватися, що справді буде знайдений мудрий компроміс, і все-таки в цьому році таких суттєвих, скажімо, прогалин в формуванні використання коштів платників податків в нашому краї не буде. Будемо надіятися. Що ж, дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Не ходіть іншими каналами, залишайтеся із Поділля Центр. Побачимося.